Цей автомобіль майже годину допомагають витягати зі снігового замету водієві Андрію Міскевичу його друзі. Ужасно все, тільки своїми силами пущі. Ну так, да, вже трохи почалось, звісно, центральна трохи почищена дорога. Ну вчора, як я зрозумів, техніка, навіть якщо я бачив одну машину якусь, вона дійсно не справлялася, ті машини, що по центральним. Ну, а в дворах, ви самі бачите, витягує мене просто не одна машина, третю машину витягує своїми силами. За містом я стараюсь не виїжджати. Стоять у сніговому заметі луцькі тролейбуси. Водійка Марія Федорчук курсує Луцьком із 6-ї ранку. Каже, снігоочисної техніки не бачила. Почистили для легкових машин. А в нас, ото, подивіться, де провода, і тут пічачок не почищений. Воно занесло, бо я, мабуть, з годину тут хотіла сама вибратися. І не вдалося? Ні, не вдалося. А зараз чекаєте допомогу? Ну, вже 2 години чекаємо. Вже один тут тролейбус застряв був зранку, і МЧСники приїхали і його висунули. І не почистили добре, ми опять застряли. Свіже повітря треба. То ви на прогулянку просто вийшли? На прогулянку в аптеку, в магазин. Кажуть, що вчора чистилося, але поки з одної сторони почиститься, з другої замітало. Двор ніхто один. Якби всі вийшли, то раз-два почистили, було б добре. А так, то нереально для одної людини вичистити весь двір. Це стаціонарний пост Цумань. Зранку волинські поліцейські витягували тут зі снігового замету легковий автомобіль. Як розповів речник волинських патрульних поліцейських Богдан Павлович, ДТП, які сталися упродовж майже доби на Волині, були незначними. З його слів, в аваріях ніхто не травмувався. Протягом доби ці автодороги національного та міжнародного значення були деякі, звісно, ускладнення руху у зв'язку з великими опадами снігу, але що повністю паралізований рух, таких подій не було зафіксовано. Рятувальники надавали допомогу водіям вантажівок. 4 вантажівки вивільнено з снігових заметів у місті Луцьку. Це на складних ділянках дороги на вулицях Ковальській, Задворецькій, проспекті Відродження, Клима Савури. Також вантажівку відбуксирували поблизу села Боголюби Луцького району, тролейбус у центрі міста на вулиці Словацького і легковий автомобіль відбуксирували рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинськ. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.